відповідно до постанови ЦВК окружні виборчі комісії мають бути створені в кількості 14 осіб, по 7 кандидатур від кожного кандидата. Право подання кандидатур мають двоє кандидатів, які увійшли відповідно в другий тур. У випадку, якщо до Центральної виборчої комісії надійшло подань недостатньої кількості для формування окружної виборчої комісії у складі 14 осіб, то голова Центральної виборчої комісії доформатовує склад ОВК на основі пропозицій членів ЦВК. Також вже протягом 2 днів має відбутись перше засідання окружних виборчих комісій, де члени мають прийняти присягу і також проводити подальшу організацію голосування вже 21 квітня. 15 квітня мають бути сформовані дільничні виборчі комісії, відповідно окружними виборчими комісіями. Для великих дільниць в кількості 16 осіб, для середніх в кількості 14 осіб і для маленьких в кількості 12 осіб. Відповідно до пропорційно, це має бути рівна кількість від обох кандидатів. У випадку, якщо не знайде необхідна кількість кандидатур, то вже окружна виборча комісія доформатовує ці дільничні виборчі комісії на основі подань від членів ОВК.